Доброго дня! На каналі «Подіра-центр» випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Команда Антонінського ліцею Красилівського району перемогла у міжшкільному чемпіонаті інтелект-шоу «IQ Поділля», повідомляє один із авторів проєкту Сергій Шпідько. Ці семеро школярів найкраще впоралися з інтелектуальними завданнями та вправами на спритність і фізичну підготовку і випередили на 4 бали суперників з Чорного острова Хмельницького району. На третьому місці – школярі Красилова. Капітан команди Антонінського ліцею Ярослава Горбачук каже, ніхто з учасників змагання не знав, які саме завдання доведеться їм виконувати. Ми їхали, ми навіть не знали, на який конкурс. Нам сказали, що поки що по інтелект. Ми навіть не розуміли, що ми маємо робити. Ми навіть не сподівалися на перемогу, навіть не думали, що так вийде. Ми просто зібралися всі разом, ми зрозуміли те, що ми команда, і просто діялися зібрано. Зібрано і напрягли логіку. Вирішили, ми не стали за мету перемогти, але ми стали за мету собі гідно пройти цю мову. Переможці отримали від Департаменту молоді і спорту облдержадміністрації сертифікат на 5 тисяч гривень на мандрівку у весняно-літній період, повідомив Олег Грінченко, головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Старокостянтинівської райдержадміністрації. Відбувалися інтелектуальні змагання учнів 6 шкіл районів Хмельниччини в Великочернятинській загальноосвітній школі 1-3 ступенів Старокостянтинівського району, де працює вчителем історії один із 3 авторів інтелект-шоу Сергій Шпідько. Тому що я працюю в цій школі, так, тут я, крім того, що я працюю і в цій школі, і водночас я ще керівник Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Тут так само знаходяться ще 2 керівники, це Кожевников Антон Володимирович, який проводив і відповідає повністю за цю гру, і Волошин Олександр. Тому ми, от, нам зручно, тут знаходяться наші діти, тут знаходиться наша база. Тому саме зручно проводити нам такий от фестиваль саме тут. Сьогодні до 17-ї години не буде електропостачання у 19 локаціях Хмельницького. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ Хмельницького обленерго Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде через проведення планових технічних робіт. На вулицях Колективній, Польовій, Пшеничній, Старосадовій та Яблуневій, що в Книжківцях, проведуть улаштування та монтаж нового обладнання. Ораторією «Великого бажайте» відкрили 10-й міжнародний фестиваль камерної музики в Хмельницькому. Це музичний твір сучасного українського композитора Ігоря Щербакова на текст заповіту патріарха Йосипа Сліпого та канонічні тексти. Ораторію виконали музиканти Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії з Академічною хоровою капелою Українського радіо. Подробиці в сюжеті Тетяни Ворожцової. Ще трохи, і ви не побачите мене більше. Бо надходить година, коли вже і притчами не промовлятиму до вас. На сцені Хмельницької обласної філармонії соліст Національної опери України імені Тараса Шевченка Олександр Бойко. В ораторії, яка відкрила фестиваль камерної музики, артист, читець та бас. Весь текст дуже глибокий, драматичний. І часом бувають моменти, коли навіть важко говорити. От він, цей текст, він повністю поглинає мене як актора, як виконавця. І тому мені навіть якось не потрібно думати про те, щоб грати як актор. Ораторія київського композитора Ігоря Щербакова написана на заповіт патріарха Йосипа Сліпого. В цьому музичному творі розповідається про нього як про духовного пастиря, так і про ув'язнення в тюрмі. Віру Йосип Сліпий проніс через все життя, каже священник Української греко-католицької церкви отець Зіновій Маланюк. Це є справді хороша музика, котра дуже в поєднанні з молитвою, вона дає хороший результат і дає справді таке відчуття чогось вищого. Відчуття того, що ми на цій землі тимчасово, ми направлені, ми прагнемо до чогось вищого. В даному випадку музика, на мою думку, дуже вдало підкреслює і наповнює людину тою життєвою енергією і підтримує деколи на крутих поворотах життя і допомагає піднятися, встати і йти далі.
Окрім читця і баса, в ораторії задіяні Академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії та Академічна хорова капела Українського радіо. Це надзвичайно монументальний, потужний твір, написаний композитором-сучасником Ігорем Щербаковим. На ідея цього проєкту та тексти належать Михайлу Перуну, лібретто. Проєкт унікальний тим, що тут зібрані тексти Йосипа Сліпого, видатної постаті України, та канонічні тексти нашої української католицької церкви. Автор ідеї та літературної основи ораторії Михайло Перун спільно з композитором Ігорем Щербаковим над музичним твором працювали протягом 2 років. За його словами, в ораторії майстерно поєднані тексти зі Святого Письма, християнських молитов та заповіт патріарха. З моєї точки зору, ця ораторія вдалася композиторові, адже властиво музичною мовою він зміг передати духовний світ патріарха Йосипа Сліпого, тому що властиво намагалися передати ті цінності, які патріарх Йосип ніс і для української церкви, і для українського суспільства. Це служіння ближньому, це служіння Богові, і найважливіше – це є єдність української держави і українських людей. І властиво ті думки вдалося музично продемонструвати композиторові. Триватиме 10-й міжнародний фестиваль камерної музики до 10 березня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Перше місце у фінальному турі легкоатлетичних дитячих змагань міської ліги вибороли учні спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 29. Про це повідомив директор міського центру із роботи з дітьми та підлітками Олексій Янчук. За його словами, 2-е місце посіла команда навчально-виховного комплексу номер 4, 3-я сходинка у команди гімназії номер 2. Переможці мають можливість представляти Хмельницький на етапах Західноукраїнської ліги. Більше новин у наших вечірніх випусках, а я на цьому з вами прощаюся. До побачення.